Привіт! З вами знову Макс, і сьогодні я хочу розповісти вам про судоми в м'язах при фізичних вправах. Так трапилося, що для нас ця тема була актуальною, ми самі дослідили питання, і ось вирішили записати відео для вас, теж поділитися інформацією, можливо, комусь буде цікаво і корисно. Давайте розглянемо першим ділом причини. Перше, може бути перевантаження м'язу. Найчастіше трапляється якраз при заняттях чи спортом, чи якимись суперінтенсивними вправами. Друге, це є дегідрація, тобто нестача води. Може бути через пошкодження м'язу і через низький рівень мінералів. А саме через низький рівень калію, кальцію, натрію, це просто кухонна сіль, або магнію. Може бути через погане кровопостачання цього м'язу. Часто трапляється в ногах, в кого, можливо, якийсь варикоз. І може бути і через медичні причини. Це може бути компресія, здавлення спинного нерва. Якщо в когось є якийсь сколіоз, чи ще якісь проблеми зі спиною, це теж може бути через те. Може бути через алкоголізм. Може бути через вагітність, може бути через погану функцію нирок і через низьку активність щитовидки, тому що щитовидка впливає на швидкість метаболізму, відповідно на засвоєння вищезгаданих мінералів. І, на жаль, наукове підтвердження, що є чисто магічні випадки, коли причину знати не вдається. Коли варто звернути увагу на судоми? Це, по-перше, коли вони дуже інтенсивні, просто болить капець. Друге, це коли вони не приходять при розтяжках. Ви робите собі розтяжку на цей м'яз, але взагалі нічого не допомагає. І третє, коли вони довготривалі. Тобто тривають не пару хвилин, а годину і довше, і ніяк не відходять. Отже, тепер перейдемо до лікування. По-перше, це може бути гарячий або холодний компрес на болючий м'яз при перших ознаках спазму, щоб полегшити біль. Тут підійде або гаряча ванна, це ідеально, або гаряча ганчірка, або грілка, або навіть холодна ганчірка, і лід підійде теж. Як не дивно, тут або то, або то. І гарячий, і холодний підходить однаково добре. Можна розтягувати м'яз, щоб зменшити біль. Тобто, наприклад, якщо спазмує литка, що часто буває, особисто в мене, ви можете потягнути стопу на себе і тим розтягнути литку. Бо сам м'яз вам розтягнути буде важко, бо він спазманув, тому ліпше знайти плече сили, яке дозволить вам його розтягнути. В цьому випадку саму стопу. Якщо біль не проходить взагалі ніяк і немає можливості звернутися до спеціаліста швидко, спробуйте аптечні протизапальні засоби. Вони допомагають. Ще важливий вид лікування – це, напевно, найважливіше, це є вирішення не вже симптомів, коли вас вже болить, а вирішення породжуючих причин. Наприклад, вживання харчових додатків калію чи кальцію. Запобігання спазмом. Найпростіше, звичайно, просто обмежити або уникати ті вправ, що перенапружують вам м'язи в тій зоні ризику і викликають спазм. Також варто, по-перше, розігріватися і розминатися перед заняттями спортом чи робленням вправ. Це важливо не тільки з точки зору судом, це просто супер важливо з точки зору травмобезпеки. Тому розігрівайтесь, розминайтесь, це треба обов'язково. Друге, не робити вправи одразу після їжі. Третє, зменшити споживання кофеїну і кави. Ще варто обов'язково впевнитись, що ви споживаєте достатньо води, оскільки рівень споживання води, який вам достатній при простому житті без сильних фізичних нагрузок, може бути вже недостатнім. Тіло потребує більше води, коли перебуває під високим фізичним навантаженням. Отаке. Варто також збільшити природнє споживання кальцію і калію, вживаючи молоко, апельсини, банани, для прикладу. Також вартує збільшити природнє споживання магнію. Він часто трапляється в горіхах і насінні. І якщо вже зовсім нічого не допомагає, або взагалі просто час від часу регулярно це робити, можете проконсультуватися зі спеціалістом щодо тих харчових додатків, які потрібні конкретно вам. Оскільки я, звичайно, наводжу вам тут приклади, але я не знаю, яка у вас ситуація в тілі. Можливо, у вас достатньо і кальцію, і калію, і магнію, а насправді у вас харчової солі мало. Знати конкретні дані з аналізу крові завжди корисно. Отаке. Дбайте про себе. З вами був Макс. Сподіваюся, що це відео принесло вам користь. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайк. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Якщо у вас є ще якісь методи боротьби з спазмами, ви хочете ними поділитися, ми з радістю послухаємо, і я впевнений, що інші глядачі теж буде їм цікаво почути. Дуже вам дякую, що дивилися. Побачимося в інших відео. Па-па!